У цьому міні-курсі ви познайомитесь з можливостями бізнес-платформи Microsoft Office 365 у навчальному процесі. На прикладі одного з комплексних додатків цієї платформи я покажу, як забезпечити онлайн-підтримку викладання традиційного університетського навчального курсу за моделлю змішаного навчання. Напевно, вам буде цікаво дізнатись про мій досвід роботи в цій сфері. Отже, дозвольте представитись. Я Олена Грибишкова, кандидат економічних наук, доцент кафедри стратегії підприємств Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Вищій школі вже понад 20 років. Останні 10 років захоплююсь змішаним навчанням. Починала зі створення слайд-курсів по дисциплінах, які викладала. Одна з перших розробок слайд-курс дисципліни проектний аналіз, який був підготовлений у співавторстві з моєю колегою та наставником Веронікою Вербою ще у 2006 році. Основний посил створення слайд курсу полягав у тому, щоб забезпечити студента своєрідним конспектом лекцій, що дозволяє висвободити час для живого спілкування під час аудиторних занять. У 2009 році я почала використовувати особисту веб-сторінку для підтримки своїх навчальних курсів, викладаючи для студентів у відкритий доступ, робочі навчальні матеріали та свої публікації. Фактично, таким чином створювалася своєрідна електронна бібліотека курсу. З часом мій онлайн-арсенал доповнювався іншими інструментами, наприклад, такими як онлайн-опитування на платформі Google Forms, організація спільної роботи в Trello, дискусійні майданчики на основі соціальних мереж та інші. У 2014 році, завдяки методичній та технічній підтримці мого брата та вірного товариша по онлайн-навчанню Олексія Грибишкова я почала активно опановувати Moodle, але детальніше про це пізніше. Разом з Олексієм ми провели 5 тренінгів та майстер-класів з проблематики змішаного навчання для колег-викладачів. У 2015 році ми ініціювали проведення міжнародної науково-практичної інтернет-конференції Інновації в бізнес освіті, яка вже вдвічі відбулася на базі КНЕО. На сьогодні я маю 5 навчальних курсів, поставлених на Moodle та організованих у форматі змішаного навчання. Активно використовую можливості Microsoft Office 365 для онлайн-супроводження навчальних дисциплін в Кнеу. За активної та дружньої підтримки з боку моєї колеги та доброго друга Олени Кизенко підтримую свій професійний рівень в опануванні віртуальних бізнес-симуляторів та дистанційних фахових платформ на зразок Diamond FMS від наших нідерландських партнерів. Чесно кажучи, онлайн-навчання не просто моє захоплення. Це стало справою мого життя, якому віддається кожна вільна хвилина, але в якій я знаходжу неабияке задоволення та творче натхнення.